У будинку пані Олени пахне прянощами. З самого ранку жінка готує карамельні льодяники. Майстриня запевняє, такі смоктушки не тільки зміцнять імунітет, але й обійдуться значно дешевше, ніж аптечні. Коли ви їдите такий леденець, це натуральне смягчаюче средство для горла. Звісно, якщо у вас є температура і озноб, і, ну, звісно, болезнь вже якась хронічна, да? Тобто не просто горлышко болить, то леденцями ви не вилічитесь. Якщо це просто легка простыли немножечко, там подмерзли, немножечко першить горло, то леденец, естественно, смягчит. Рецепт дуже простий. Спочатку готуємо карамель, заливаємо цукор яблучним відваром та чекаємо, поки він розплавиться. Коли закипить, додаємо ложку яблучного оцту. Тепер час для спецій. Тут є простір для фантазії. Імбір, кардамон, кориця, мускатний горіх, гвоздика. Якщо вживати такі смачні ліки будуть дорослі, то можна сипати по чайній ложці кожну. Якщо готуємо для дітей, слід бути обережними. Ці всі інгредієнти необхідно обов'язково перевірити. Діти до 3 років, як какие-то из этих специй им нельзя. Поэтому просто описание продукта посмотреть, какие характеристики кому можно. Перевірити продукт на готовність можна так. Коли з'явиться густа пінка, слід опустити туди дерев'яну паличку, потім сунути її у склянку з холодною водою. Карамель має застигнути, приблизно ось так. Додаємо сік, чверті лимону і все готово. Лишилося розлити по формам та дати застигнути. За бажанням можна із залишок зробити такі чудові цукерки на паличці. Зберігати такі кулінарні витвори краще за все у герметичному пакуванні. Ми запитали у лікарки, наскільки ефективні такі народні засоби боротьби з хворим горлом і чи не шкідливі. Взагалі ці компоненти дуже полезні в питанні людей при тих чи інших стадіях. Ви знаєте, коли готується глінтвейн, туди обов'язково щось додається із цих спецій, будемо так говорити. Це теж полезний гарячий напиток. Опять-таки, хочу сказати о возрасті. Ну, і треба знати рецептуру. Понимаєте, спочатку перевірте на себе, а потім давайте своїм близьким. Тож будьте обережні з компонентами, слідкуйте, щоб не виникло алергічної реакції. І не хворійте. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.